На вулиці Толстого біля школи номер 4 стався провал дороги. Імовірним винуватцем пригоди комунальники називають стару систему комунікацій. Цей випадок, за їхніми словами, схожий з просіданням ділянки дороги на проспекті Миру у липні. На місці події вже працює техніка. Це пов'язано з підтіканням води попередньо через каналізацію телекомунікаційну. Це пов'язано зі зношеністю мереж. Я про це неодноразово говорив. На дану хвилину тривають роботи служби КТП і водоканала. Зараз вскривають повністю дорожне покриття. Зараз чітко визначимо, що відбулося. І після цього буде ліквідовано цей провал. Зараз постраждалий відрізок вулиці Толстого перекритий. Не ходить ні громадський, ні приватний транспорт. Однак ситуація контрольована. І за повідомленням прес-служби міської ради, вже у четверту замість 8-го тролейбуса курсуватиме автобус 8А. Для цього задіють транспорт з маршруту номер 39. Скільки часу знадобиться для відновлення цієї ділянки дороги, поки що невідомо.